Путін теж розуміє, що від зустрічі Байдена і Зеленського багато чого може залежати і змінитися, і він вирішив, як то кажуть, задати тон, фон і тло цій зустрічі, як він це розуміє фактично, ну і зробив, в принципі, цілком очікувані заяви про можливості Росії завдати ядерного удару, якби раптом що сталося, якби раптом виникла загроза суверенітету, як Путін це описує, критична загроза суверенітету Росії. Вчора на засідання Радбезу Російської Федерації бункерний дід заявив про розширення російської доктрини ядерного стримування. Путін звернув увагу усіх присутніх на Радбезі, ну а там найближчі його соратники, як ми бачимо, що в оновленій редакції документа агресії проти Росії з боку будь-якої навіть не ядерної держави, але за участю або підтримки ядерної держави пропонується розглядати як їхній спільний напад на Російську Федерацію. Ну, ми розуміємо, що це означає. Ну, умовно, Франція, Велика Британія, ядерні держави дозволяють Україні бити ракетами «Скальп», «Шторм Шедов» по російських арсеналах зброї, командних пунктах, інших об'єктах. І це має бути, згідно із новою доктриною, розширеною, розцінено як спільний напад Франції, Великої Британії, України на Росію. А це означає, що Росія має право, залишає за собою таке право завдавати ударів тактичним там чи стратегічним ядерним озброєнням по територіях, об'єктах, базах цих держав. Держав в лапках агресорів, які, мовляв, проявили агресію і загрожують суверенітету Росії. І спільно з Україною на них напали, на росіян. Російський диктатор розширив категорію держав, військових союзів, щодо яких проводиться так зване ядерне стримування. В документі поповнили і доповнили перелік військових загроз, для нейтралізації яких може бути використане ядерне стримування. При цьому підставою для ядерної відповіді стане критична загроза, саме критична загроза суверенітету РФ і звичайною зброєю, не лише звичайною ядерною, але й от і крилатими ракетами, безпілотниками, касетним озброєнням, ну, тобто будь-якою зброєю, яку Україна, до речі, вже використовує проти Росії на її ж території. От ми бачимо удари «Хаймарсами», зокрема, по переправах у Курській області. Ми бачимо удари високоточними бомбами західного виробництва по різних об'єктах і командних пунктах на території тієї ж Курської області, ймовірно, Білгородської області. Тобто це, в принципі, не новина. Ну, а останнім часом ще й з'явився такий звіт про те, як Україна проводила операцію зі збиття літаків дальнього радіолокаційного виявлення А-50-х російських. І, як ми знаємо, ці літаки, деякі з них, принаймні один, було збито над російською територією у Краснодарському краї. І, ймовірно, це було зроблено з західним озброєнням, патріотами, із залученням, звичайно, українських засобів збиття. Тому, в принципі, крім того, можемо згадати, що Брянську область, де літаків назбивали цілу пачку патріотами українські війська. Такі прецеденти вже були, але Путін у жодному разі не використав своє умовно право, згідно з ядерною доктриною, застосувати ядерні боєголовки і тактичну ядерну зброю. Зараз він повторює в новому формулюванні ці свої погрози і при цьому не уточнює, що ж означає критична загроза для суверенітету Росії. Тут дуже можуть бути різні трактування та інтерпретації. От як Путін собі вирішить, що це критична загроза, так і запустять ядерну, мовляв, боєголовку. Отже, ядерна відповідь, за словами Путіна, от згідно з його вчорашнім виступом, послідує при достовірній інформації про старт у бік Росії засобів повітряно-космічного нападу. Це, зокрема, літаки різної і стратегічної, і тактичної авіації, крилаті ракети, безпілотники, гіперзвукові та інші літальні апарати. Агресію з боку неядерної держави, але за участю або підтримки ядерної держави, як вже було сказано, будуть розглядати як спільний напад на Росію. Ну, крім того, Путін заявив, що будуть Білорусь захищати ядерними ударами. Росія може застосувати ядерну зброю в разі агресії щодо Білорусі як учасника союзної держави. Це такі собі на словах гарантії Лукашенкові, аби він не боявся вступати у війну, очевидно, проти України, застосовувати білоруську армію, дозволяти знову Росії використовувати територію Білорусі як плацдарм для ймовірного нового нападу на Україну. Тобто прив'язує до себе Лукашенка Путін ще й такими от запевненнями, мовляв, от ви теж
входити до тих територій, які ми будемо захищати ядерною зброєю. Але очевидно, що наразі це все виглядає як просто обіцянки на словах. Жодних підстав вважати, що Путін дійсно вчинить раптом, що якщо Білорусь там буде обстріляна або буде завдано удару по якомусь військовому об'єкту на території Білорусі. Підстав вважати, що станеться саме так і за цим послідує російська ядерна відповідь, абсолютно немає. Це от лише от така нова заява. Поза тим, як ми знаємо, Росія сама атакує Білорусь своїми шахедами, ті регулярно дрони камікадзе пролітають над білоруською територією, вже там навіть довелося авіації білоруській збивати такі дрони. Отже, бачимо, що фактично Путін вирішив нагадати про те, що в нього є ядерна зброя, і він готовий нібито її використати, якщо раптом Україні дозволять бити західним озброєнням по російській території. Це означає, що Путін боїться такого кроку від держав Заходу і намагається їх залякати більше у свій спосіб, у той спосіб, який йому доступний, який він добре розуміє. Є реакція наразі української влади на путінські вчорашні виступи і заяви в офісі президента назвали шантажем заяви Путіна щодо розширення російської доктрини ядерного стримування. Прокоментував цю ситуацію глава офісу президента Андрій Єрмак. Написав він дослівно таке: окрім ядерного шантажу, у РФ більше немає нічого, жодних інших інструментів залякування світу. Ці інструменти не працюють. Ну, такий короткий коментар. Поки ми не маємо реакції Держдепартаменту США, інших західних відомств, реакції Великої Британії чи Франції, поки теж немає на ці путінські заяви.